Шановна громада, прошу вашої уваги. Зараз слово надається Ігорю Лісковському, координатору національних зборів. Дай Боже здоров'я всім. Свято Святого Миколая і різочки для вас нема, бо є підозра, що тут багато людей, які стоять ночами, тому є тільки позитивна і благая вість. В чому знаходиться суть цієї благої вісті? Що сам Майдан, він витворив зовсім іншої якості енергії. І дуже багато людей протягом останнього місяця переживають, що буде з цими енергіями. За якістю і по духу зовсім відмінною, ніж енергії 2004 року. Всі люди хвилюються, що буде з тим, чи не зіб'ють Майдан, чи не буде це знову просто, чи знову наші діти повинні будуть боятися, чи знову наші онуки повинні будуть вивчати конституційне право. Ми 3 тижні працювали над реальним механізмом народовладдя. Як казала Леся Українка, вітру не буде, роби все сам. Це стосується українського народу. Тому, в принципі, а де правда? Я хочу вам показати, який новий стандарт національних зборів, бо національні збори проходять від сотні, 102 громадських об'єднання і ініціатив. Майдан, де наші батьки піднімає. Ми повертаємо справедливість, де енергія сонця і ідеї вище, ніж енергія грошей. Тому хочу, щоб ви цінили, це древній прапор нашого народу. Слово «ар'я» на санскриті означає «хлібороб», що любить світло. Слово «родовід» означає «мама», «тато», «історія роду». Слово «влада» означає «владу з собою і світом». Ви бачите, багато людей при владі, які владу з собою і світом. Вони шукають зв'язок з космосом, а зв'язок з сусідньою подушкою не можуть знайти. Тому національні збори – це не претензія до влади і політику. Національні збори – це не гасла. Національні збори – це єдиний легітимний механізм українського народу прямого народовладдя. В чому його суть? Його суть дуже проста. Територіальні громади на місцях відкриваються і реєструються. На нашій сторінці збори, в Фейсбуці, хто грамотний, наберіть національні збори, буде вести пакет документів. Будь-який вчитель, будь-який лікар зможе зібрати свої територіальні громади населення і стати представником. 450 депутатів Верховної Ради по 100 тисяч людей представляють, не представляючи жодного з них. Хто в Верховній Раді представляє вчителів? Хто представляє лікарів? А хто вам представляє? А хто представляє колгоспників? А хто фермерів представляє? Це все давно завуальована спекуляція і обман. Не може одна людина, яка заробляє на депутатські гроші, представляти 100 тисяч населення. Первинна територіальна громада буде виділяти представника на 10 тисяч населення. Таким чином, за 1,5 року, поки будуть тут іти бродіння, яке називається взаємодія зараз в нашій Україні, це як брага. Воно бродить, але для народу нічого не виходить. Український народ брагу не п'є, як інші народи. Український народ має силу і волю, він може правильно забрати, правильно видати пірвак і правильно почастувати. Я вас вітаю. Національні збори – це українське джерело, яке в просторі часі під назвою життя за 1,5 роки зареєструє 4600 представників. І через 1,5 роки ми зберемо всенародне віче, яке буде називатися національні збори. Національні збори – це палата представників Великобританії. Національні збори дослівно називаються. Це сенат Франції. Національні збори – це парламент Швеції. Національні збори – це парламент Японії. Ви в курсі, що коли на Японію, на Хіросіму і Нагасакі було скинуто ядерні бомби, то вони зібрали національні збори. Вони хотіли зберегти свій рід і японські традиції. Після цього виникло японське чудо, коли народ зрозумів, що вітру не буде. Роби все сам. І як писала Ліна Костенко, людина не літає, але крила має. Національні збори – це крила і дух вільних людей. Вільних людей, які протягом місяця стоять на Майдані.
Тому спеціально на Святого Миколая вітаю вас. Це гарна новина для того, щоб ви зрозуміли, що український народ здатний до самоорганізації. Національні збори зустрілися з усіма керівниками європейських спільнот. Національні збори були запрошені керівником ООН. Національні збори, як єдиний інструмент народовладдя, підтримуються всіма зовнішніми векторами. Але саме цікаво, ми не потребуємо цієї підтримки, бо ми є український народ. Ми будемо самі порядок наводити в своїй хаті. Ми самі здатні свою хату побілити білим. Ми самі здатні зберегти свої вишивальні рушники. Ми самі здатні борщ самий складний, кажуть перші. Тому можу говорити довго. Хочу вас привітати, що ми об'єдналися. Кожна дія – це об'єднання енергії розуму, духу і любові. Руслана – наша любов. Вона служить вам рік. Вона – моральний авторитет, вона з'єднується зараз. Спортсмени віддатні до нас. До речі, національні збори заснували брати Капранові, ті, які написали історію незалежної України. Заснували позов сестрам, які співали «Брат за брата вам». Коли вони прийшли по хвилину дітей, це я з перелякою їм сказав, ви покажіть ту пісню, яка вдасть людям оптимізм, коли прийшло це побуття. Тому я думаю, що вже на небесах і рідні боги, і великі боги над нами змилостивились, що цей народ постраждав більше всього. 20 століття, думайтесь, 3 голодомори, 4 українських фронти. Скільки над нами не було знущань, і я думаю, що 2013 рік – це надзвичайний рік. Бо народ прокинувся, і Майдан неможливо звик. Тому дуже багато людей, Майдан це живий організм, хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Але хочу вас запевнити, що у Майдана і у всіх вільних, свідомих громадян України критерії національних зборів один. Незалежно від національності, незалежно від віри, бо Україна – земля обітована для 136 національностей. Ми з вами світові негряди. Коли сидить великий Геродот писав, що над Чорним морем, при Понтиді, Понт – це Чорне море на латині, а при НАТО, народився на Сокольщині казан Кирилл Іваш. Я сильно не переживаю Європа, Росія, я переживаю за Україну. Європа без України – це рота. Годи вийшли 4-го, 8 століття з Херсона, Миколаєва і Криму, і поселились між Одером і Рейном. Хорвати і серби вийшли в 8 столітті. Майже вся європейська спільнота, угри, переходили з Урала, мадяри, Будапешт, по домовленості з нашими князями 7-го по 9 століття. Нас навіть до сих пір залишився звичай. Як ви думаєте, звідки цей звичай, коли глечик перевернути і висить над піну. Це не через те, що його хазяйка помила і сушиться. Це коли угри переходили через наші села, то це означало, що це село вже погодувало мадяр. І вони йшли в наступне село і давали їм хліб, сіль і кашу. Таким чином ми великий миролюбний народ, який самодостатній, і я вас вітаю. Ми не розуміємося, будемо вам доповідати, нам за півтора року вистачить організувати реальне народовладдя і сподіваюся, що наші діти і внуки честь тих пращурів, які сіяли зерно українського в бетон, а воно все рівно проросло. Тому слава Україні! І перевіряю вас ще! Україна – це не президент. Україна – це не парламент. Україна – це не політик. На жаль, всі разом вони не представляють народів України. Україна – це я. Який я, така й Україна. Бажаю вам кожному внести в серце. До речі, слово «Україна» означає «Україні» російською мовою. «У страни», «У комнати» означає «Возді». Українською мовою «У кімнаті», «Україні» означає «Всередині». Кожний українець хоче, не хоче, носить в собі країну. Я вас вітаю. Україна – це я! Україна – це я! Україна – це я! Україна – це я! А хто? Україна – це я! І останнє. Дякую, що вислухали, бо не хочу забирати багато часу, дуже багато послідників. Просто Руслана просила, і колеги просили, і фахівці просили, які працювали. Це дуже серйозна справа, я бачу ваші посмішки, я бачу батька, який тримає руки на серці. Я щасливий від того, що я українець. Я дякую небу і землі, і мамі, і тату, і Миколі,
якого вітаю свято Миколая, що народили мене приїздів, всім вас і вітаю. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Дякую, будьте здорові! Національні збори і ви – це єдине ціле. Дякую! До стандарту є питання? Залишаємо? Дякую за голосне рішення національних зборів і стандарту. Пішли на службу. Палатка, до речі, ось стоїть палатка національних зборів. Прямо біля великого флагштоку з українським прапором. Прошу записатися всіх, бо національні збори будуть віддавати мандати героїв Майдану. Я хочу, щоб ніхто не залишився поза межами історії. Бо історія твориться народом України. І нікому не дано ні всередині України, ні зовні маніпулювати волею народу. Ви в мене написані народу, а я у вас написаний народу. Бо ми один народ. Палатка національних зборів, прошу реєструватися. Дякую, що ви слухали.